Малюємо бантик. Малюємо личко. Малюємо чубчик. Далі малюємо два вушка. Далі робимо ріг. Далі на чубчику робимо розподіл. Тепер малюємо два очка і дві ноздрі. Тепер розфарбовуємо. Бантик розфарбовуємо в рожевий колір. Другу частинку рогу малюємо зеленим. Наступну трішки світлішим, а в саму верхню – оранжевим, нижню – темно-синім. Вушка тепер зафарбовуємо ніжно-рожевим. А тепер обводимо личко ніжно-рожевим. Малюємо оранжевим кольором другу частинку чубчику. Потім світлішим кольором зверху. Нижню частинку розфарбовуємо зеленим. Тепер обводимо чорним.